Привіт! Це компанія «Ваговимірювальні системи». Зараз ви побачите вже змонтовані та налаштовані ваги на екскаватор на підприємстві нашого клієнта. Ваги призначені для зважування матеріалу, що піднімається ковшем екскаватора. У вагах передбачені такі функції: визначення маси вантажу, режим дозування, виведення результатів на друк, передача інформації з радіоканалу, збереження інформації в базі даних персонального комп'ютера за наявності в комплектації каналу зв'язку. Процес взважування відбувається наступним чином. Після того, як стріла знаходиться в нижньому положенні і ківш закритий, оператор екскаватора повинен зробити підйом стріли на рівномірних обертах. Після проходження стрілою певного кута, заздалегідь запрограмованого, на екран вагового процесора відобразиться величина вимірювальної маси матеріалу, що знаходиться в ковші. Датчик тиску вбудовується в гідравлічну систему екскаватора і служить для перетворення гідравлічного зусилля на електричний сигнал, що передається у ваговий процесор. Інклінометр призначений для інформування вагового процесора про те, на який кут щодо горизонту піднята стріла або нахилено корпус екскаватора. Ваговий процесор приймає сигнали від датчиків тиску та інклінометра, виконує їх логічну та математичну обробку з метою визначення маси вантажу в ковші екскаватора та її відображення на цифровому індикаторі. На передній панелі вагового процесора розташований 4-рядковий цифровий індикатор. Цифрова та функціональна клавіатура для управління та налаштування ваговим устаткуванням. Ось і все. Сподіваємось, що вам було цікаво дізнатися більше про нашу компанію та наші продукти. Будемо раді бачити вас серед наших клієнтів. Дякуємо за перегляд. Здравствуйте, мене звати Олег, я екскаваторщик. Работаю на цьому екскаваторі. Поступив заказ, що треба встановити віса. Нашли фірму ВІС. Приїхали за день, встановили. Нам дуже подобалось. Рекомендуємо фірму ВІС.